Сушена риба, сирі яйця, недоварене м'ясо, консервація, молочні вироби – продукти, які швидко псуються і здатні спровокувати ряд гострих кишкових інфекцій. Особливо влітку зростають ризики інфікування. Епідеміологічні спалахи гострих кишкових інфекцій, на щастя, обминають Кременчук. Хоча все ж слід бути обачними. Миття рук, правильна обробка і зберігання продуктів здатні запобігти інфікуванню. Условия хранения продуктов должны соблюдаться. Ни в коем случае нельзя покупать пищевые продукты на стихийных рынках, где можно купить и молоко, и сметану, и творог. А в этих продуктах не только сохраняются возбудители болезней, но и прекрасно размножаются. Останнім часом у місті спостерігається зростання захворювання сальмонельозу через споживання сирих та напівприготованих яєць. Сальмонелла – стійкий збудник у зовнішньому середовищі. Півроку зберігається у замороженому м'ясі курки у воді до 30 днів. Захворювання проявляється температурою 39 і вище, слабкістю, головним болем, блювотою, диареєю. За останній місяць зареєстровано 10 случаїв. Якщо взяти статистику за 6 місяців, то було зареєстровано 19 случаев сальмонеллеза, а за 7 месяцев уже 29. При попадании в организм человека она может вызвать инфекционное заболевание с определенной симптоматикой, а может не вызывать. И вот в эпидемиологической цепочке бактерионосительство сальмонеллеза гораздо более опасно, чем больные с явно выраженными клиническими проявлениями. Копчености, рыбные и мясные консервы – прямая дорога до заражения ботулизмом, захворюванням, что здатне спровокувати смерть. Розпізнати на око чи на смак інфікованість продукта не вдасться, тож краще втриматися від споживання потенційно небезпечних продуктів. Сам возбудитель ботулізму, он в окружающей среде находится в воде, в почве, в споровом состоянии. Если мы эту спору съедим, то ничего не будет. Но как только этот не возникнет заболевание, но как только этот микроорганизм попадает в безвоздушные, в анаэробные условия, тогда эта спора распадается и выделяется токсин. И он не только выделяется, но и размножается. Правила гігієни, обачність з продуктами та правильність їх зберігання здатні уберегти від кишкових інфекцій. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.